Прогноз погоди на понеділок, 6 листопада. Схід сонця 6 година 41 хвилина, захід 16 година 30 хвилин. Місяць у Близнюках, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 9,6. В Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 18,8 – у 1950 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 6 листопада 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без істотних опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 13 градусів.